Украинская мобильная связь. Гуэльсі завжди з вами. Він тепер усюди. Усі ваш більше, ніж ви очікували. Всім-всім від Гуэльсі. Гуэльсі отримає більше життя. Гуэльсі отримає більше життя. Ми з тобою. UMC 10 найнижчий так. Для всіх абонентів UMC 877. Тариф святковий, справжнє свято на цілий місяць. Тронерський UMC, твої мобільні фотографії. Давай, не відставай, важний фарт. Для вас коштовний активацій, дзвонів 111. Сім-сім для всієї сім'ї. Сім-сім UMC, дешево підключайся, дешево говори. Низкий, прости, честный. В каждом из нас UMC чемпион мобильного связи. UMC найкраще для тебя. UMC найкраще для тебя. Спілкуйся без обмежень. UMC. Якісний зв'язок. UMC. Якісний зв'язок. UMC. Якісний зв'язок. 10 мільйонів. Улыбки нас. 10 мільйонів. UMC Innovations. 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 UMC – якість понад усе. Качество превыше всего. UMC – понад усе. UMC. Рахунко. UMC – якість понад усе. Цілий рік. UMC – якість понад усе. UMC – якість понад усе. Живу подарунок. Сім-сім від UMC – якість понад усе. UMC – якість понад усе. Один з найбільших мобільних операторів світу. Це МТС. Це МТС. Джинська замес від МТС. Найвигідніший тариф для спілкування чи МТС. Вітаю вас зі святом весни. Момент для відправлення абонентам всіх мобільних операторів України. СМС від 7 копійок. Тільки з послугою СМС-пакет від МТС. Вони – найбільша колекція музичних хітів на веб та вам порталах Музон. МТС – колекційна група переділяє СМС до будь-якої події. Говорити, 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 говорити. МТС. Оператор зв'язку. Теском Юрій. МТС. Оператор зв'язку. Півціни. МТС. Оператор зв'язку. Двокласний. МТС. Оператор зв'язку. МТС. Оператор зв'язку. МТС. Оператор безкоштовних розмов. МТС. Оператор усіх напрямків. Онлайн-спорт квартир. МТС. Оператор здійснення мрій. Викривайте авто щодня. МТС. Оператор свята. Пічної плати. МТС. Оператор зв'язку. Для вас. МТС. Оператор здійснення мрій. МТС. Безкоштовний якісний зв'язок перемагає кризу. Причашки у подарунок. МТС. Оператор кохання. Напрямки. МТС. Оператор зв'язку. Нуль за межі. МТС. Оператор безмежного літа. МТС. Оператор зв'язку. МТС. Оператор простого спілкування. Музон UA – найбільша колекція музики в українському інтернеті. Саме теж у комп'ютер і телефон. Як і другий дом тримати в подарунок. Зіркова послуга на рахунок. МТС. Оператор свободи. МТС. МТС. Оператор свята. Коштовно.
МТС – оператор вільного спілкування. МТС – на крок попереду. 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 МТС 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 на крок попереду. Оно. МТС – подарунки щодня. Кожного нашого з кожного наступного місяця. Ударна послуга повну олімпійської збірної України. МТС – доплачуємо за розмови. Та за копійку дешевше не буває. МТС – нуль без абонплати. МТС – суперінтернет, нуль без абонплати. Додать платите тільки, коли користуєте. МТС-бонус – справжні подарунки для кожного! Ви ще не видели? МТС – празднуем 20 лет вместе! Возьми планшеты, МТС – святкуємо 20 років разом! МТС – безкоштовні вхідні у роумінгу! МТС – платите тільки, коли користуєтесь! Буде інтернету! МТС – безлімітний суперінтернет! Закуп подарунок! МТС 3.0. Відтепер користуйтесь і не платіть. Відтепер користуйтесь і не платіть. Чих МТС – генеральний партнер Олімпійської збірної України. Від МТС – подвійний безліміт. Мобільна могутність з тарифом смартфон. МТС – мобільний інтернет номер один для тих, хто живе футболом. За 5 гривень на день підключайте МТС Connect тричі. Безлімітні розмови. Тариф МТС смартфон. Просто. Система МТС. Від МТС. Спробуйте безкоштовно місяць безлімітного мобільного інтернету від МТС. Замовляйте просто зараз. 30% на розмовах та мобільному інтернеті. Тариф смартфон. Два безліміти. І отримуйте рік без абонплат. Просто користуйтеся. МТС Україна. Просто користуйтеся. МТС Україна. Мобільний інтернет номер один. Будь першим. МТС Україна тричі. Близьких до безлімітного спілкування. МТС Україна. МТС вже сьогодні. МТС Україна. Ефіціяни за зв'язок та інтернет не платять. Підключайтесь. МТС, підключай. Та насолоджуйся швидкістю. Приводу та області, підключайтесь. Купи безкоштовні гігабайти в мережі з найбільшим тричі покриттям. МТС Україна, підключай. Спонсорами МТС Україна. Підключайтесь та хай вам платять за вхідні. По тепер в Україні. Vodafone, power to you. Vodafone, power to you. Vodafone, power to you. Будьте всі, на вас чекає зимова акція. Vodafone, power to you. Було прості тарифи Vodafone Red. Vodafone, power to you. Новий тариф в Вербуні до Львова. Vodafone, power to live. Ділися емоціями зі світом. З любов'ю до Львова. Vodafone. Power to Львів. Додаток. Vodafone. Power to you. Забудь про кордони і чай послугу без віз вікенд. Vodafone. Power to you. Забудь про кордон без віз вікенд. Vodafone. Power to you.
Кінець диктатури голосу. Не рахуй гігабайти у новому світі з безмежним 3G інтернету. У тарифах Vodafone Unlimited 3G. Vodafone. Power to you. Світу нових технологій вже сьогодні. 4G від Vodafone. The future is exciting. Ready? Vodafone. Майбутнє викликає. Готуйся до 4G. The future is exciting. Ready? Vodafone. 75 гривень на світу. The future is exciting. Ready? Vodafone. Всієї сім'ї. Повних тарифах Vodafone Red. The future is exciting. Ready? Vodafone. І отримай шанс виграти квиток на головний концерт твого суперліта. The future is exciting. Ready? Гігабайти та будь готова виграти квиток на концерт Imagine Dragons. The future is exciting. Ready? Vodafone.